Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими, ви в курсі. І сьогодні теж така буде 100%. У нас сьогодні дуже цікавий гість. Тим більше, в останні кілька тижнів він отримав бурхливу популярність в соціальних мережах, так що тим більше є смисл поговорити. Ну, насправді, приводом зовсім там не ті всі конфлікти, а те, що просто його інституція випустила дуже цікаве дослідження, глибоке дослідження велике українського суспільства. І знову ж таки, це дуже відрізняється від того, що зараз роблять дуже часто соціологічні контори, тому це дуже важливе питання, портрет українського суспільства. Але розпочнемо не з цього, а все ж таки з цього срача, бо, ну, ви ж розумієте, ми ж тут, для чого ми тут зібралися? Ну, в общем, якщо ви не зрозуміли, у нас сьогодні в гостях керівник або директор Інституту майбутнього, пан Вадим Денисенко. Добрий день, пане Вадим. Вітаю вас. Власне, не можу вас, як я обіцяв, без страчу ні дня, тому я просто ще раз хочу задати це питання, особливо, тому що скільки вже місяць пройшов після тієї кайпаніни. Хто забув, справа в тому, що пан Вадим написав такий дуже контроверсійний пост, який всім не сподобався, всі його почали в усьому звинувачувати. От, але суть була в чому, що у нас страшна демографічна ситуація, і виправте, якщо я не правий, і що після закінчення війни у нас буде ще гірше, тому що ще люди, хтось-то повернеться, але хтось ще і дуже мало хто поїде з країни, і тому нам треба терміново вирішувати ситуацію, як втримати людей. І тому пан Вадим сказав, що а може нам би варто було розглянути навіть ситуацію про заборону на виїзд чоловіків з країни, ще, здається, ви сказали, на 3 роки після того, як будуть закінчені бойові дії. Ну, ви розумієте, який це випликало просто... Я не знаю, це тактичний ядерний вибух, навіть не назвеш в соцмережах. І от тому мені дуже цікаво, після того, як весь цей срач відбувся, пройшов місяць, чи ви досі так вважаєте, і чи ви досі думаєте, що в цьому є якийсь смисл, сенс і так далі? Ну, моя помилка була в тому, що я, в принципі, повинен був більш м'яко все це написати, і, можливо, більш широко це розписати. Mm-hmm. Справа в тому, що яка у нас зараз ситуація? 7 мільйонів людей за кордоном. В принципі, вся соціологія говорить про те, що повернеться приблизно 50%. Тобто повернеться десь 3,5, ну добре, 4 мільйони людей повернеться. Знову ж таки, велика кількість людей з дітьми не планує повертатися. Але паралельно з тим, і це підтвердила наша остання соціологія, про яку, я думаю, що ми будемо сьогодні з вами говорити, так, те, що іще приблизно, ну якщо в абсолютних цифрах говорити, то наша соціологія показує, що станом на зараз приблизно 800 тисяч людей іще планує виїхати, має в своїх планах виїхати з України після війни. Без варіантів, в будь-якому разі. От вони вважають, що от вони мають виїхати після війни. Ну, в такому разі вони мають такий намір. Тобто, в принципі, в цілому ми можемо говорити про те, що ми втратимо, ну, плюс-мінус, але 5 мільйонів. Ну, менше, десь 3,5 повернеться і мільйон вийде. Тобто десь втрати, 4 мільйони втратимо. Так, втрати будуть дуже великими. І, власне кажучи, станом на зараз ми повинні були почати велику дискусію наукову, дискусію на рівні уряду, дискусію на рівні того, що називається громадянським суспільством, для того, щоб, в принципі, подумати, як правильно будувати політики держави, для того, щоб мінімізувати цю цифру. Тому з цієї точки зору я сказав, що один з найбільш контроверсійних, безумовно, варіантів, напевно, все-таки він не проживеться в наших широтах, але можливий і такий варіант. Тобто, але я ще раз хотів би сказати, що я вважав, що ми розпочнемо хоч якусь дискусію. А вийшло? На жаль, місяць пройшов, проблема навіть не в страчі. Проблема в тому, що пройшов місяць, всі комунальники були висловились від видатних блогерів до найвидатніших, не будемо називати це слово, але в цілому ніякої дискусії не почалося. Якщо хтось думає, що зараз на рівні громадянського суспільства, науковців, там і ще що-небудь відбувається розробка якихось проєктів – ні. Тільки Міністерство соцполітики зараз справді має робочу групу, яка цим займається. Але при всій моїй повазі до тих людей, які там зібрані, справді достатньо непогані спеціалісти, Міністерство соцполітики не може стати центром прийняття подібного рішення. Чому? Тому що одне з ключових питань повернення – це освіта. Міністр соцполітики не має в своєму функціоналі керівництва над міністром освіти. Друге – це питання працевлаштування, це питання інших речей. А працевлаштування – це Мінекономіки. І так далі, і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору, от, на жаль, в принципі, крім цього великого вихлопу в соцмережах, далі ми не розпочали дискусії, і, на жаль, я дуже боюся, що найближчим часом ми до неї так і не підійдемо.
У нас вибори немає, нам придеться до неї підійти, тому що це реально. Я вже просто бачу по деякі, уже деякі є моменти, коли ти бачиш, що дійсно людей мало. Я, до речі, раз уже ми потихеньку будемо переходити до вашого дослідження. От мені дуже цікаво, я не до кінця, чесно скажу, я деякі речі встиг подивитися, так і не подивився, чесне слово. Зізнаю, що дебіл. От. Але мені дуже цікаво, чи ви не досліджували от це питання, яке мене насправді дуже сильно хвилює. І, ну, я думаю, що всі бачать оцей розкол, який поступово збільшується в суспільстві, в певному сенсі, між тими, хто поїхав, і тими, хто не поїхав. І якщо ми говоримо про жінок, це ще одна історія, ну, а про чоловіків це вже зовсім інший момент. Ну, особливо, звичайно, військові і родини військових, вони просто кажуть, що ті, хто втік, ну, типу, понятне діло, що, ну, може, їх придеться амністувати, але ви розумієте, що, ну, вони ніколи, це мільйони людей, які ніколи отих вважати за людей не будуть. Тобто, да, ті зможуть, може, повернутися колись, якщо у нас амністія буде і так далі, але, ну, ставитись до них будуть як до давайте відверто скажемо. Я, тому мені дуже цікаво, що, чи не досліджували оцей, чи є вже цей розкол, чи ні? Ну, станом на зараз ми його не досліджували в цьому останньому дослідженні, але ми це питання задавали, дай Бог пам'яті, приблизно 4 місяці тому. Станом на 4 місяці тому градус в суспільстві був не дуже великий, і його не було відчуття того, що, в принципі, це призведе до великих тектонічних суїв. Але я просто завжди всім пробую пояснити, що чим займаються ЗМІ. ЗМІ, в принципі, не змінюють те, що думають люди. У всякому разі, теорія інформації давно це давала. ЗМІ змінюють те, про що говорять люди. І, в принципі, те, що останні 2 тижні ведеться у нас достатньо велика дискусія про повернення, про те, що ті, хто отримав інвалідність за кордоном, вони отримують термін, ну, майже тоді виїхав за кордон, вони можуть отримати терміни, тому що у них може інвалідність там не підтвердитись. Це все, звичайно, підігріває градус, і я думаю, що станом на зараз, звичайно, градус розколу в суспільстві, він значно збільшився. Але це добре, погано, треба це обговорювати, не треба, качати цю тему, не качати цю тему. Я в принципі завжди вважаю, що спочатку треба дослідити тему. Угу. Тобто, от, на жаль, от наша проблема полягає в тому, що наші соціальні дослідження, а соціологія – це лише вершина айсберга. Тобто це там 3%, 5% від того, що потрібно знати, тому що там набагато, є багато інших досліджень, які потрібно проводити і моделювання робити. От, на жаль, в принципі, всі наші дослідження зводяться до того, що рейтинг у Васі такий, у Петі такий. Або Сережа. Глибше, насправді, ніхто не мислить і ніхто не хоче навіть подумати, чи є це проблема. Якщо є, то до чого вона може призвести. А головне, як її вирішити. От головне питання, як вирішити, от до цього питання взагалі вже ніхто не доходить. Я просто, ну, окей, я просто так розумію, що тут історія про там от тих, хто виїхав, це ж... Справедливість, несправедливість. Це от, в принципі, це ключова тема, яка буде грати, яка буде відігравати достатньо велику роль. Вона буде призводити до достатньо великої кількості, в тому числі, побутових конфліктів. Безумовно. І п'яних побутових конфліктів. Та й тверезих, я вам скажу. В принципі, п'яні призведуть до панажовщини, до інших речей. Але, ще раз повторюся, нам уже зараз потрібно робити ці дослідження. Тобто, я просто, чесно кажучи, не розумію, чому держава не витрачає умовних 100 тисяч доларів щомісяця на велике соціальне дослідження. У нас же інститут соціології Академії наук. У нас є інститут стратегічних досліджень при РНБО. От вам дві інституції, які мали... Стратегічні дослідження не при РНБО. А вже не при РНБО? Да, не знаю, але не при РНБО. Він при офісі, ну, я не знаю його статус, але він не про РНБО. Але це не має значення. Тобто, на жаль, в принципі, ціна питання не настільки велика для того, щоб це робити. Тобто, ми можемо любити росіян, можемо ненавидіти росіян. Ми, звичайно, їх не, ну, я персонально ненавиджу. Це очевидно, так. Да. Але дуали є частина, яка, на жаль, в принципі, треба розуміти, що є там 70%, які продовжують їх любити. Але росіяни тратять кожен місяць величезні гроші для того, щоб розуміти, що відбувається в їхньому суспільстві. Це ок. Я недавно що свого часу я був вражений тим, що Британія в 1940 році, коли почалася війна, вони проводили великі дослідження для того, щоб розуміти, що роблять люди, як роблять люди. У них було окреме дослідження щомісячне, чи спускаються люди в бомбосховище, наприклад. Хороше питання, дуже хороше. 1940 рік. Тобто, саме в принципі, у них є, по суті, там, я забув, чи в місячному, чи в двохмісячному лазі, вони давали, ходять люди в бомбосховище, чи не ходять. У нас зараз, в принципі, за 1,5 роки війни хоч хтось зробив подібне дослідження? Ні. Я не говорю про якісь інші речі. Тому, от, на жаль, от у мене є велика пересторога в тому, що ми всі наші там умовні дискусії, вони ведуться на принципі «я здогадуюсь», або мені здається.
Або, ну, в кращому випадку, мій друг сказав. До речі, пане Вадиме, ну, ходять там прям легенди про фокус-групи, які проводить Офіс Президента для того, щоб тримати руку на пульсі суспільних настроїв. То, може, вони мають цю інформацію, але просто не розголошують? Ну, мені таку інформацію, я таку інформацію не маю. Але, ну, насправді, в принципі, проблема в тому, що ми протягом останнього місяця особливо, ну, десь 2 місяців, очевидно, ми опустилися в щоденний режим, пробачте на слові, срачів. Тобто це не має значення, про що ми будемо зараз сваритися. От у мене відчуття, що от просто прокидається людина і думає, про що ми сьогодні повинні посваритися. З'являється щось і понеслася. До завтра ми про це забули, завтра у нас з'являється нова тема і понеслася. Ну так. Да. Є таке. Ну, це тут, є, мені здається, цьому є дуже прості пояснення, банально, просто наростає фрустрація, втома, нерви, втома від того, що відбувається. Ну, тобто, це очевидні речі. Ну, знаєте, війна нікого краще не робить, нікого здоровіше не робить, ні фізичному, ні. Навіть якщо ти в тилу живеш, яка різниця? Все одно тобі, якщо ти вже не зовсім відбитий довбодятел, то тобі це б'є по голові, по нервах, по всьому. Ну, ти ж не можеш жити поза всім цим контекстом. Я не знаю, ким треба бути, щоб жити зараз не у війні. До речі, от хороше питання. От у нас люди якби вже не вкорінені у війну по більшості, чи як? От мені дуже цікаво. У нас опять 15-й рік, 16-й у людей. Як це взагалі можливо, враховуючи таку війну? Ну, але цікаво дуже. Ну, тут, знову ж таки, я скажу, що потрібно робити більш глобальне дослідження. Тобто, я можу сказати тільки кількісні, які ми робили, тобто соціологічне. В принципі, перша проблема, яку говорить людина, це приблизно 56%. Це фінансові проблеми людини. Тобто, в принципі, це все, що пов'язано з тим, що гроші, там, робота, гроші, там, да, гроші, роботи, ціни, так далі, да, комуналка. Да. Війна значно нижче. Війна – це, в принципі, трошки менше 40. Тому в даному випадку ми можемо говорити про те, що станом на це почалося приблизно 3 місяці тому. От десь з червня місяця, от ми можемо чітко прослідковувати, як питання життя, питання, ну, життя мається на увазі фінансового життя, матеріального стану, от вони починають перемагати війну. А тобто, як так? Чому? В чому причина, як вам здається? Просто тому, що воно, ну, якби неможливо, ну, страх, перш за все, страх пройшов у велику частину суспільства. Страшно від того, що ракета прилетить тобі кожен день, ну, в дах? Ракета, люди поступово починають до цього теж звикати, між іншим. Там, повертаючись до того ж самого дослідження британців, це мене теж здивувало, що десь на 4-й місяць війни, ну, великих цих нальотів 40-го року, в принципі, тільки приблизно 15, щось приблизно така цифра, спускалися з бомбосховища. Всі інші вже з фаталізмом ставилися до цього діла. Тому в даному... Як і у нас, як і у нас, да. Ну, насправді нічого не міняється. Люди починають поступово звикати, вони шукають, ну, те, що можна назвати новою нормальністю в нинішній ситуації. І, власне кажучи, в зв'язку з цим от питання оцього тут, ну, моменту там, початку війни, ну, коли ти не розумів взагалі нічого. Потім росіяни стоять під Києвом безпосередньо. Потім там, ну, Харків і так далі. Зараз це стосується уже значно менше, ну, безпосередньо війна, безпосередньо там от в щоденному режимі обстріли. От вона стосується дещо меншої частини суспільства. Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Чернігівська, це мало? Але Сумська, Чернігівська, в принципі, переважно перекордонні райони. Тобто, ну, да. Да. Тобто, от насправді, і плюс, ну, от на жаль, ну, або на щастя, але людина, ну, починає поступово звикати до багатьох речей. Тому можемо говорити про те, що оці рутинізація от, така, да? Рутинізація, да, от правильне слово ви сказали. От десь от з цієї точки зору реально питання грошей, питання матеріального забезпечення, питання там інших, ну, матеріальних речей, вони виходять на перший план. Так, добре. Мені просто дуже цікаво зрозуміти. Тобто, але да. Я прошу вибачення, але я ще раз хочу сказати, це кількісні дослідження. Вони є частиною більших досліджень. На жаль, у нас немає можливості робити фокус-групи, немає можливості робити там дещо інші зрізи, пов'язані з бікдатою і так далі, і так далі. І от тоді б ми могли мати більш об'єктивну картину і знову ж таки розуміти, що насправді глибинно думає суспільство. Зараз ми маємо лише частину цього зрізу. Ну, у нас же інститут соціології НАН, який, в принципі, проводить лонгітюдні дослідження там довжиною в 30 років, які там, по ідеї, відслідковуються ці речі чи ні?
Ну, напевно, але... Я просто Івана Івановича Головаху дуже поважаю. Це, напевно, чи не єдиний нормальний науковець соціології, крім пана Паніотто, який дійсно займалася цим завжди. Не в плані, там, який рейтинг у Ющенка, який Тимошенко, а реально, як би, досліджень. Ну, але питання в тому, чи мають вони теж фінансування, чи мають вони можливості для того, щоб робити оці от більш глибинні дослідження. Але тут не тільки інститут соціології, тут повинен бути інститут психології, тут має бути міждисциплінарна історія. Це не тільки інститут соціології. Да, жесть, звісно. Ну, окей. Добре. Окей. Ну, от мені дуже цікаво. Хорки, наскільки от, ну, якщо ці цифри екстраполювати, добре. Як вам здається, чи вплинуло на, скажімо так, те, що війна потихеньку зсувається з першого місця, той факт, що якби нас влада півроку впевнювала, що ми вже фактично перемогли? І ще чуть-чуть? Ну, чого ви паритесь? Ну, вже ж все, вже ж почти. Це якось вплинуло на цю історію чи ні? Ну, знову ж таки, з точки зору, я здогадуюсь, я можу сказати, що, напевне, так. Але тут потрібно робити все ж таки більші дослідження для того, щоб мати вже більш чітку відповідь. От наша проблема, знову ж таки, я стараюся говорити якимись об'єктивними речами, тому що найпростіше було б з точки зору популізму сказати, да, це було головною причиною. А може і ні. Насправді я не знаю, тому що тут потрібно робити більш серйозні, більш глибокі дослідження. І мені дуже шкода, що їх не роблять. Тому що якби ми мали зараз розуміння того, що відбувається в суспільстві в онлайн-режимі, по суті. А це можливо. Я ще раз повторюю, це невеликі гроші. Тобто, я ще раз повторюся, з моєї точки зору, вистачить для того, щоб нормально проводити такі дослідження, приблизно 100 тисяч доларів на місяць. О, я очікую, ну, наступну хвилю хейту, значить, викладають інтерв'ю з вами, приходять коментарі, скажуть, ага, понятно, значить, Денисенко заплатив Буткевичу, щоб попіаритися, щоб його інститут наняла держава доробити дослідження. А? Новий привід для срачу? Красиво, я придумав. Друзі, дарую, починайте, будь ласка, прямо зараз. Ви починайте з Буткевича краще. Да, якщо можна, може, да, може, все можна, да. Та ладно, вже стільки разів срачі були, скільки можна, що там ще довго. Розкажуть знову, що я, значить, у мене Кива був колись в програмі, і я його вдягнув в спортивний костюм і змушив розказувати на каналі Авакова, що він пес Авакова. Ну, і це була сатирична програма. Я пишаюсь тим ефіром, до речі, да. І вважаю, що, і, до речі, нагадаю, це так, я просто дарую до срача. Це був 17-й рік, коли Кива в костюмчики ходив по всім ефірам, і з нього делали прямо українського Бініта Муссоліні. Ладно, менше з тим. Окей, які ще найбільші проблеми зараз хвилюють українців, окрім, ну, понятно, на першому місці фінанси, потім війна, далі що їх хвилює? Ну, далі все менше йде. Тобто, в принципі, там освіта, діти, там... Ну, тобто, це вже похідне, тобто, да. В принципі, да, але ключові історії – це дві. Це фінанси і це війна. Тобто, от між цими от знаходиться от все інше. Але там дуже важливий момент те, що ми, починаючи з березня місяця, ми міряємо морально-психологічний стан суспільства. Оце дуже цікаво. І тут дуже важливий момент, ну, це до попередніх питань, які були у вас. Ми можемо сказати, що морально-психологічний стан суспільства, він, да, щоб просто зрозуміти методологію, ми просимо людину сказати по п'ятибальній шкалі, одиниця в тебе, ну, жахливий морально-психологічний стан, 5, ну, по суті, ідеальний, ти щаслива, радісна людина. В принципі, в березні місяці середня арифметична цифра була 3. Тобто, в принципі, це і непогано, і недобре. А для цієї ситуації, я вважаю, це дуже непогано. Станом на сьогоднішній день вона дещо знизилася, це 2,88, тобто на 12 сотих. Просто можемо сказати, що дещо погіршився морально-психологічний стан, ну, починаючи з березня місяця, за півроку. Логічно. Але в цілому те, що воно впало всього на 12 сотих, можемо говорити, що це не суттєва історія, і що насправді ситуація, от якщо ми говоримо про морально-психологічний стан, вона достатньо непогана. Ну і важливо те, що на питання, одне з ключових моментів в морально-психологічному стані – це як ви оцінюєте своє майбутнє. І от тут домінують абсолютно позитивні речі. Серйозно? Да. Тобто цікаво. Це насправді це величезний плюс, тому що суспільство зберігає великий рівень оптимізму. Тобто, і отут, між іншим, це пов'язано з тим, що є віра в те, що будуть перемоги на фронті, є віра в те, що так чи інакше, але зможемо перебороти ті чи інші труднощі, і так далі, і так далі. Тому от з цієї точки зору, от рівень оптимізму, він достатньо високий, і це, звичайно, те, що тримає це суспільство, і те, що це допомагає нашому суспільству. Цікаво, це прям дуже цікаво. Ні, ну, це, мене це дуже радує, коли суспільство оптимістичне, воно більш функціональне. Тому... Ну, зважаючи на українців, як казав колись один відомий чоловік, що
кожна людина, яка прожила хоча б 3 дні в Україні, вважає, що їй щось хтось винен. Я тут насправді, в принципі, достатньо оптимістично дивляться на майбутнє. І це справді це величезний плюс. Це говорить про те, що ця консолідація суспільства, яку ми побачили 24 лютого, вона ще триває, вона продовжується. І незважаючи на всі ці Фейсбук-історії, вони... Вони ж теж достатньо обмежені. Ти треба розуміти, це бульбашка. Я не думаю, що... Але вона все одно проникає. Тобто, там, ну, ми ж всі так чи інакше спілкуємося з кимось. Ми всі там чуємо від когось, щось родичі говорять там, і так далі, і так далі. Ну, в мене іноді враження, знаєте, що ті наші гігантські срачі в Фейсбуці, вони насправді дуже часто до народної товщі ніфіга не доходять. Тобто, інколи, слава Богу. Ну, так, ну просто, знаєте, ми там всі сремось там через музей Голодомора, всіх що? Хто? Ви о чому вообще? Ну, тобто, дуже часто, от мене, до речі, навіть враження, що, от, наприклад, наші там, от, ну, гігантські срачі насчет Міністерства оборони, але от що дійшло до народу, це яйця по 17 гривень. Оце дійшло, до речі, мені здається. Не дивлячись. Ну, по суті, стало мемом. Ну, просто, опять же, знаєте, от є мем фейсбучний, а є мем народний такий, знаєте, коли на базарі люди знають, що таке яйця по 17 гривень. Оце вже знають. Я думаю, це, до речі, є причина, чому звільнили Резнікова, саме через те, тому що він вже став надто токсик, і треба, при всій його зручності, треба міняти на когось іншого, щоб сказати, ну, от той, що яйця по 17, ми вже прибрали. Його вже немає, все. Хороша тактика, да? Нічого не скажеш. До речі, з приводу морально-психологічного стану, оце дуже цікава історія. Тобто, люди, ну, все одно головний ворог у нас Росія, і ставлення до росіян, у нас, сподіваюся, не покращується, ж правильно? Ні, ні, ні. Тобто ворог Росія, тут немає жодних питань. Єдине, що зараз можна опосередковано говорити, тобто ми не задавали прямого питання, але по посередкованих речах можемо говорити про те, що тих, кого умовно можна називати ватниками, в суспільстві є приблизно 9-10%. Це от точно можна говорити, що це попри все, це люди, які завтра готові будуть голосувати за умовне ОПЗЖ 2, 3, 4, 5, 7. І вони не локалізовані десь конкретно по країні, вони рідним слоєм екскрементів по всій країні розмазані, так? Ну, вони, звичайно, більше їх знаходяться на сході. На півдні менше, між іншим, як це дивно не звучало, тому що... Дивно, враховуючи той треш, який там відбувся, куди ж ще більше. Але тут треба розуміти, ні, ну, тому що на Донбасі там треш відбувається не менше. Слухайте, ну, Каховського водосховища їм не бахнули, правда? Да. Наприклад. Але, в принципі, люди багато чого пережили, люди чого переживають достатньо багато. Але не треба забувати, що велика кількість біженців по всій країні. О, тобто, і тут, тому, в принципі, ця ситуація дещо розмазана, а б, ну, ми повинні розуміти, що, знову ж таки, треба робити більш глибинні дослідження. Але я ще раз кажу, що от, те, що ми бачимо, те, що видно, це 8-10% людей, прихильників, ну, умовного ОПЗЖ, воно залишається. Ну, от чесно, я коли, от це для мене, я це мозком розумію, я це, що називається, серцем не можу зрозуміти. От що ще має статися, щоб вони поміняли свою точку зору? Уже нічого. Наприклад. Нічого. Тільки, в принципі, їхні діти можуть інакше почати мислити. Я так розумію, що, знову ж таки, от дуже цікаво з приводу, чи ви якось досліджували питання от внутрішньої міграції, в плані того, чи люди збираються там залишатися туди, звідки вони приїхали, всередині країни, чи повертатися потім назад, там, чи наскільки вони там вкорінені і так далі. Оце цікаво, чи ви це досліджували, да. От розкажіть, будь ласка. Да. Тут, власне кажучи, із позитивного, це те, що майже 85% українців не збираються нікуди переїжджати. Тобто всі, хто хотів, вже поїхав? Ні, факту. Не зовсім так. Тобто, в принципі, вони не планують взагалі нікуди переїжджати. Ага, от так. Тобто навіть в Харкові будуть жити, в Харків, Сумах. Запоріжжя, неважно, Краматорськ, тобто це. Маємо 8%, які говорять чітко, що вони будуть кудись переїжджати. Ага. Кудись. І звідки вони невідомо? З усієї України. Тут немає якоїсь там локальної точки, звідки вони переїжджають. Але з цих 8% маємо частину, яка говорить точно, що вона виїде за кордон. Ну, це те, про що я говорив, що це приблизно 800 тисяч. Тобто всі інші – це люди, які говорять, що вони переїдуть там із свого населеного пункту в сусідню область або в столицю, немає значення, ну, в межах України. Але от ми маємо зараз ситуацію таку, що іще приблизно 800 тисяч. Планую, що по закінченню війни вони планують виїхати за межі України.
До речі, наскільки позитивний той факт, що Україну зараз, знаєте, взяли як такий слоїк, там, не знаю, з компотом, так перетрусили, все попережало. Це добре чи погано? Тому що ці стандартні макрорегіони і електорально, і соціально-економічно, які були, от я не знаю, чи вони досі існують. Цікаво. Тут насправді не можна сказати про середню температуру по палаті, як би це не дивно звучало, але все залежить від мера конкретного міста. Якщо мер конкретного міста розуміє, що він отримав плюс, неважно, там, залежно від міста, 5 тисяч, 20 тисяч, 50 тисяч нових людей, які можуть вкладатись а, в економіку цього міста, б, працювати тут, створюються там ті чи інші робочі місця, створюються там щось іще. В принципі, там зразу відчувається плюс в бюджеті цього міста, як мінімум по ПДФО. Податок на фізичні. В принципі, якщо мер міста жив тим, що в принципі треба поміняти бруківку або бордюри, в принципі, в цьому місті фактично нічого не змінилося. Тому з цієї точки зору, от якщо за великим рахунком чесно говорити, все залежить від конкретної людини, яка стоїть на своєму місці, або він, в принципі, мер для того, щоб бути мером для антуражу. Так, зрозумів. Добре, давайте пробіжимося по якихось там традиційно конфліктних речах для українців. Мова. Що у нас з українською, російською, англійською? Не питали. Ми спеціально не питали це питання. Тобто цього разу ми не питали, тому що всі попередні дослідження показували стійку тенденцію до збільшення української мови. І тут потрібно, очевидно, робити буде вже через деякий час. Певний лаг дати. Дати певний лаг. А попередні рази ви коли питали про це? Десь приблизно? Десь приблизно в березні місті, по-моєму. Що і що тоді було? Знаєте, я зараз просто не маю підготовки. Ну так, я маю тенденція, що ти там дві третини да, говорить про те, що українська мова там і так далі, і так далі. Тобто, ну, тут іде чітке збільшення, як мінімум в соціології, чітке збільшення того, що ти що говориш українською, що вдома починаєш переходити на українську, і так далі, і так далі. Ну, це добре. Про церкву теж не питали? Ні, не питали. В принципі, думаю, що наступні рази будемо запитувати більше. Але станом на зараз можемо говорити про те, що ситуація, ну, дуже чітко видно по переходах. Тобто, от, фактично ситуація не дожата із лаврами, і тому, поки це не буде вирішено, в принципі, доти ми не побачимо якихось глобальних речей. Плюс, не треба забувати про те, що з якоїсь дива, але навіть втрачаючи переходи, священники не переходять до ПЦУ. Тобто, це говорить про те, що їх, очевидно, все ж таки фінансово продовжують підтримувати, незважаючи на те, що нібито багато хто вважає, що умовний Новинський перестав фінансувати церкву. Але те, що ці люди залишаються в межах російського патріархату, і те, що вони, навіть втрачаючи приход, не переходять в іншу церкву, говорить про те, що їм є за що жити. Ну, це великий привіт нинішній владі, яка, вроді як із лаври Києво-Печерської, типа їх вигнали, але теж якось так цікаво. У нас ще є головне питання взагалі існування цієї структури як такої в Україні. Ладно, менше з тим. Добре, які от ще дуже цікаві речі, які от вам варто цього доснути? Ми ж не будемо зараз кожен там, це от варто, щоб люди розуміли. От найважливіші такі от точечки, які, як вам здається, варто в українському спільному. Ну, найважливіші речі, я б додав би ще одну річ. Із цього дослідження ми спеціально запитували про вибори, чи хочуть люди вибори під час війни. І тут дуже цікавий момент. Ми задавали три питання. Чи хочете ви вибори президента окремо, всі три питання окремо. Чи хочете ви вибори Верховної Ради і чи хочете ви вибори місцевої влади під час війни. Так, і що, і що? 80% проти виборів президента під час війни. Так. 60% проти виборів до Верховної Ради і 56% проти виборів до місцевої влади. Тобто українці не хочуть, да, зараз. Тобто, по суті, станом на зараз, попри те, що зараз почали активно говорити, і не тільки в Україні, про вибори, які треба проводити зараз для збереження нібито демократії, але станом на зараз українці не хочуть бачити виборів. Ну, але вони все одно їх побачать, я думаю, в наступному році, то вже інша історія. Там про рейтинги політиків, довіри, недовіри будемо, не будемо? Ми не питали принципово, тобто ми прийняли для себе рішення, що ми зараз, в принципі, ми не хочемо грати в гру рейтинги політиків. Тому ми не ставили взагалі принципово ці питання.
До речі, цікаво, ну це не до вас, звісно, було б провести нормальне дослідження тих людей, які поїхали зараз з України. І от що б вони поставили на перше місце для того, щоб повернутися? Безпеку, роботу чи що? Тобто, що ми, наприклад, дивіться, ми робили дослідження, коли ми робили велике дослідження, яке було присвячене, власне кажучи, поверненню, неповерненню людей. Ми запитували не людей, які за кордоном, тому що це ну неможливо це зробити. Це складно, ну як це теоретично так. Можливо, але це буде дуже невибірково. Це буде з точки зору соціології неправильно. Ми запитували людей, які знаходяться тут, і ми давали кілька опосередкованих питань. Ну що, ну там, наприклад, питання: якщо у вас є родичі, які зараз за кордоном, що для них є найважливіше, щоб повернутися? Якщо є ваші найближчі друзі, що для них є найважливіше, щоб повернутися? Ну, власне кажучи, з цього дослідження ми тоді отримали цифру, що 50% не повернеться. Ну, в принципі, будуючи математичні моделі, можна було сказати. Але на першому місці є насправді дві ключові теми, ключові речі, які впливають на повернення або неповернення людей. Перше – це безпековий фактор. Другий – це майбутнє моїх дітей. І що це значить? Цікаво. Майбутнє діти – це перше. Чи отримає він тут нормальну освіту, чи матиме він перспективи тут. Але ключова історія – чи може він отримати тут хорошу освіту. Тому що от велика кількість людей, це вже знову ж таки окремо треба досліджувати, але багато хто говорить про те, що пішовши в умовну школу в Німеччині, Польщі, Іспанії, немає значення де, в принципі, дитина хоче йти в школу, там легше вчитися, там, в принципі, дають нормальні знання і не перевантажують дитину. Тому з цієї точки зору, там, от коли ми на початку говорили про те, що Мінсоц робить політику по поверненню людей, він не може її зробити. Тому що ключове питання, ну не ключове, але одне з найважливіших питань буде залежати від того, як спрацює або не спрацює Міністерство освіти і українська школа. Не кажучи вже про український вуз. Мені просто цікаво, чи взагалі влада розуміє, ну, скажімо так, наше є розуміння, так скажімо, що думають українці, чого вони хочуть. Що то в мене є великі сумніви з цього приводу, особливо про освіту. Оце, до речі, дуже цікаво. Ну, про це окремо можна взагалі думати, але те, що всі батьки, які мають дітей в українській школі, нарікають на перевантаженість школи, це абсолютний факт. Те, що всі говорять про те, що для чого нам там 1, 2, 3, 5. Ну, да. Тобто, навіщо нам в цих предметах, ну, слухайте, ну, коли ти в першому, другому, третьому класі маєш по 6-7 років, ну, це абсурд. Мені от цікаво, там пан Оксен Лісовий говорив про те, що треба відновлювати з попелу нашу профтехосвіту, так би мовити, тому що там дуже багато потрібно людей, які вміють працювати як інженери, там руками або там за верстатом і так далі. Наскільки це, до речі, цікавить українців? Хороше питання. Ну, це окреме дослідження, це не до вас, звичайно, я маю на увазі. В принципі, якого саме освіти хочуть люди? Бо майбутнє, ну, умовно кажучи, хороший сантехнік – це теж майбутнє. Очень хороше майбутнє. Але для цього потрібно робити велику пропагандистську кампанію в державі, яка почне працювати років через 3-4 або може і 5, коли ти, в принципі, будеш пояснювати, що тобі набагато вигідніше бути хорошим сантехніком в Україні, а не отримавши хорошу сантехнічну освіту, якісь базові знання, звалити в Польщу. Тому тут, тому що, в принципі, війна за українську сантехніку, вона не менша, ніж Конечно. За багато чого іншого в Європі на сьогоднішній день. Мені просто цікаво, грубо кажучи, тобто, по великому рахунку, так, якщо і ґрунтуючись на вашому дослідженні, просто, по великому рахунку, нічого, крім грошей, не може людей втримати. От коли закінчиться війна, кажучи. Тобто, грубо кажучи, зарплата, робота, оце буде те, що стояти на першому місці. Не тільки. Ну, що ще? Що буде важливим? Я думаю, що буде важливим, яким буде моральний клімат всередині держави. Тобто, в принципі, от відчуття майбутнього. Тобто, от ключова історія, яка тримає людину в будь-якій території, це те, що мені тут або моїм дітям буде комфортно чи не буде комфортно. Оце ну, русня так не думає, наприклад. Вони звикли поколіннями потерпати, ну і ми поки. Але, знову ж таки, вони можуть теж відповідати, що їм в зв'язку з цим буде добре. Тому що тут, в принципі, кожного поняття «добре» – це різна історія. Тобто для когось 100 гривень – це добре, для когось 10 гривень – це добре. Тому з цієї точки зору от, питання, от, як ти будеш бачити майбутнє цієї країни, це одна з ключових взагалі моментів залишатись чи не залишатись. І з цієї точки зору, от, насправді, те, що у нас відсутня дискусія про майбутнє, це, між іншим, одна із великих загроз для демографічних речей взагалі в майбутньому в Україні.
Окей, хорошо. Уявімо собі, пане Денисенко, ви от завтра стаєте міністром інформаційної політики, навіть не культури. Ні, я не стану міністром інформаційної політики. Ну, раптом таке б сталося, от вам дають цю посаду і кажуть, роби на той бюджет. Що ти будеш робити? От що б ви почали робити? Дивіться, міністр один сам по собі нічого не зробить. Пане Вадиме, я все розумію, але я маю на увазі в ідеальному світі, де у вас є повноваження, можливості, гроші, що би ви радили робити? Тобто, грубо кажучи, от ви кажете про майбутнє і так далі. Що саме треба українцям говорити зараз владі? Дивіться, я вважаю, що перше потрібно мати дослідження. Ну, з цього потрібно почати. Тут розумієте, так. Плюс ми повинні намалювати картину, якою буде країна в умовному 2040 році. Якщо ми будемо розуміти... Це ж зроблено, згадайте, там Шмигаль їздив на конференції, якісь там папірці показував. Це 700 мільярдів кудись. Там скільки там, трильйони ВВП, я це чую, він це вже говорив. Ну, от дивіться, от я, ну там, щоб не бути голослівим, тому що, ну, зараз можна про космічні кораблі розказати. Можна. Інститут майбутнього зараз там закінчує, я сподіваюся, що в жовтні місяці ми його презентуємо. Дослідження, які професії будуть потрібні Україні через 10 років. Так, і що це буде? Я не знаю, я ще не знаю. Але, ну, в принципі, це мала б насправді робити держава, яка повинна була б сказати, що, дорогі українці, ми перестаємо фінансувати бюджетно... Юристів. Там, юристів перше, що ж тут. Або там мінімізовуємо кількість бюджетних місць для там юристів або ще кого-небудь. Але натомість ми там будемо витрачати там 50% на... Інженерів. Неважно. Ну, когось, на когось. Так. На когось. І тоді, в принципі, це вже от є частина цього майбутнього. Коли ти розумієш, що майбутнє буде залежати від того, того. Ну, в принципі, не треба бути великим економістом для того, щоб розуміти, що там 70% світового капіталу найближчим часом буде крутитися в 5-6 сферах. Тобто це там високі IT, це штучний інтелект, це відновлювальні всякі там технології, біофарм, ВПК там і так далі, і так далі. І треба подумати, а де ми в цій схемі, в світовій схемі переділу праці. І виходячи з цього, ми повинні вже далі будемо будувати нашу економіку, і політику, міняти нашу освіту. І так далі, і так далі. Тобто, ну не даремно ж індуси, які стали там одним із флагманів в IT-індустрії. Я про інше зараз, я про оцей. Але чомусь це багато хто в їхній пресі вважає, що це пов'язано з одною простою річчю, тому що вони в обов'язковому порядку вели шахи як предмет в школі. Я не говорю про те, що нам треба завтра ввести шахи як предмет в школі. Хороша ідея, я за. А я не знаю, що у нас будуть вчителі для цього діла. Ну, було б бажання. Да. Ну, добре, але то інше питання. Але це насправді, коли ми будемо йти оцими старими методами відтворення німецького зразка радянської школи 19 століття, ну, німецький зразок 19 століття, по якому побудована вся радянська школа. Чи можливо нам треба зараз думати про те, що за новою українською школою має бути якийсь новий зміст, а не лише назва? І це буде зовсім інакше робити багато речей. Тобто, отакі от дрібні кроки, які, здавалось би, не впливають сьогодні на завтра ні на що, але вони сьогодні на післязавтра точно впливатимуть на те, щоб батьки сказали, да, напевно, в цій школі можна вчитися, тому що у нас буде перспектива 1, 2, 3. І так далі, і так далі. Тобто, всі ці речі, вони насправді між собою взаємопов'язані. Так, да, це дуже цікава, дуже важлива тема. Я знаю, от є кілька тем, які завжди гарантують, що твій ефір не будуть дивитися. Оце освіта один з них. Це взагалі нафіг нікому не цікаво. І податки, так. Да. І от я кожного разу, от, ти дивишся, ти запрошуєш якусь людину, яка тобі щось таке розказує, думаєш, клас! А людям дивиться П'янковського, і такі думаєш, ви взагалі, ребят, зовсім кончені, або що? Там тут будь-якась там фігня, там смерть Путіна, що... Какое вам діло зараз до смерті Путіна? Скажіть мені, будь ласка, я не розумію, чому людей не цікавить їх власне майбутнє виходить. От я от це для мене найбільше питання, от виходячи з того, що ви розказуєте. Причому тобто, коли ви їх опитуєте, то вони кажуть, що це їх цікавить. Ну коли ти намагаєшся їм це пояснити, це не цікаво. Чому? От це якийсь парадокс. Це так у всіх країнах світу, чи тільки у нас такі? Ну я думаю, що жовті історії смерть Путіна вона завжди буде вигравати. Ні, ну я жартую, ну понятно. Але є культура дискусій. Тобто, в принципі, ну от я всім навожу приклад Японії, в якій виборча кампанія складається 17 днів. От їх заборону, от по закону 17 днів. Так, це неможливо вижити. Мало, друзі, мало! А чому 17 днів, я колись вирішив поцікавитись?
Та все дуже просто. Вони просто пояснюють, а навіщо більше? Ми перші 5 днів ми знайомимося з програмою, потім ми там 10 днів обговорюємо цю програму кандидатів, і на цьому все завершимо. А потім ми йдемо захоплювати Корею. Зачем нам треба якісь проблеми? Я жартую. Кстати, от це так. Оце в стилі Тетковського, так. Я старався. Ні, ну просто я маю на увазі, я зараз, чому про це згадав, от ви сказали про Японію. Я буквально чи вчора, чи позавчора бачив новину, що японці зараз збільшили свій військовий бюджет на 53 мільярда доларів. От мені здається, я от зараз хочу великий привіт передати китайським, так би сказати, інтелектуалам китайської партії, сказати, що, ребят, це треба було прикласти дуже багато зусиль, щоб ви знову викликати демона японського мілітаризму. Ви це зробили, ребята. Я вам не завідую, як говорив у нас один діятель, Віктор Федорович. Ну, це так, це взагалі не до теми, я просто згадав, ви про Японію сказали. Про 53 мільярди доларів за один рік, отак. 5 кораблів, там, ту-ду-ду-ду-ду. Ну, розумієте, так? І причому це японці, вони точно це побудують. І ще як побудують. І точно це буде дуже хорошою якістю. А ще, розумієте, тепер народі, замість того, щоб порнуху смотреть, там, типа, і як у них там цей феномен одиників, да, вони тепер всі підуть в армію служити. Як це було раніше? Ну, ребята, давайте, давайте. Запускайте побільше ракет в Японії, вони вам потім старі це платять. Ладно, менше з тим, нам би свої проблеми вирішити, це таке. До речі, ще одне питання, яке я забув задати, в цьому дослідженні чи в інших ваших дослідженнях ставлення до військовослужбовців, до армії, взагалі довіра до інституції дуже цікаво. Найвища довіра – це більше 80% просто не згадаю зараз, там 87%. Ну, коротше, тобто це, ну, мас, ну, майже. Тобто це не обговорюється. Тобто найвищий рівень довіри. Тобто, і він не міняється ніяким чином? Ну, в межах похибки, плюс-мінус 1%, тобто, але це стабільна найбільша довіра, яка взагалі існує в суспільстві до будь-якої інституції. Тут мені цікаво, розумієте, це от та проблема, коли, знову ж таки, закінчаться бойові дії, величезна кількість людей демобілізуються, тих, які там служили і так далі. Чи ця довіра збережеться? Ну, я не думаю, що можна зараз взагалі спрогнозувати цю відповідь. Тобто буде залежати від дуже багатьох факторів. Чи є запит, я можу сказати на інше, чи є запит в суспільстві на політиків військовослужбовців? Наприклад. Так, да, є, він достатньо високий. І тут ми можемо чітко говорити про те, що він з певного моменту, ну, десь з червня місяця він почав рости. Тобто... Здравствуй, хунта! Мені тяжко на це відповісти, тому що, в принципі, з однієї сторони є достатньо прагматичне ставлення про те, що ми хочемо професіоналів, ну, мається на увазі цей, але відчуття того, що це люди, які можуть бути моральними авторитетами більшими, ніж будь-хто інший, воно, от, в принципі, дещо зростає. Єдине вас, шановні друзі, хочу вас застерегти. Пожалуйста, от у нас є цілий континент, Латинська Америка, де от так само, то ми віримо то генералам, то ми віримо яким-то там Че Геварам. Ну, от ви, будь ласка, включіть мозок і подивіться, як добре вони живуть 100 років. І як по цьому колу вони бігають постійно. Як би, ну, думайте, думайте, як говорив наш президент. Ух, скільки я сенсів зараз склав, а? Аж саму приємно. Ну, не всі зрозуміли, менше з тим не треба. Ви просто, ті, хто слухає зараз на радіо, ви не бачили, як посміхнувся пан Вадим Денисенко. А на телевізорі можете подивитися, як він посміхнувся. До речі, чи є цінністю для українців демократія? От хороше питання, з вашої точки зору і з ваших досліджень. От саме демократія, як от, ну, демократія, коротше, так. Ну, я думаю, що тут, в принципі, у нас нема розуміння взагалі поняття демократії. У нас демократія зводиться до можливості говорити все, що ти думаєш. Але демократія не є, наприклад, такою дурницею, як сплата податків. Тобто це не є цінністю. І тобто ми маємо дуже багато розхлябаної демократії, коли з однієї сторони якісь певні речі для нас... Права є, обов'язків нема, так? Ну, де навіть і обов'язки є, але... Ну, а чому я? Тобто... Типу, вірю в ЗСУ? А чого я маю мобілізуватись, так? Так. З цієї історії, так. До речі, яке ставлення до мобілізації? Ми не запитували зараз про мобілізацію, тому мені тяжко на це відповісти. Але я думаю, що
по якихось обсередкованих речах, я думаю, що якщо б завтра була оголошена мобілізація... Так вона це... ж і оголошена, взагалі. Ні, ну я маю на увазі, що... Тотальна вона неможлива, але було б сказано, що... Ну, от як в Росії зараз говориться, що там буде добре настільки-то людей. Я думаю, що, в принципі, це б не викликало якогось там вуличних протестів, нічого б такого не було б. Попри те, що росіяни достатньо активно це качають, і активно зараз качають історію «Українці, здавайтеся, вашої держави скоро не буде» і так далі. Тобто, насправді, російська пропаганда тут не працює. Не спрацьовує. Мені здається, що, до речі, ми про це поговоримо потім, але російська пропаганда працює тільки там, де вона не намагається нам якийсь наратив свій нав'язати, а де вона просто використовує існуючу реальну проблему, де вони її підсвічують. Да. Вони це, до речі, зрозуміли, це так цікаво, з вашої точки зору? Вони це зрозуміли на собі. Тобто вони з певного моменту вони перестали вигадувати будь-що. І там, де відбуваються хороші українські інформкампанії в Росії, вони розуміють, якщо вони заходять в Росію, значить вони можуть теоретично зайти в Україну, і вони починають просто повністю їх повторювати. Тому от, або навіть якщо і не дуже зайшло в Росії, вони все одно починають їх повторювати. Тому з цієї точки зору вони достатньо прогнозовані, тому що ми наперед вже теоретично можемо зрозуміти, що вони будуть говорити і як вони будуть. Наприклад, говорити. От прогнозуйте, пане Вадим. Ну, в принципі, ну там класичний приклад зараз. От може пам'ятаєте, у нас була достатньо активна кампанія про те, щоб вони здавалися. Да, так, тепер не тверте саме. Зараз вони зробили те ж саме. Там мені показували листівку на днях з купюрою тисячною, ну, тисячі гривневою, на якій просто от написано чат-бот там російський, здавайтесь те-то. От повністю от роблять от таку кампанію. Тобто просто дзеркалять нас? Дзеркалять, 100% дзеркалять. Нічого нового вони не вигадують. Це ж тупість. Ну, в принципі, що вміють, те роблять. Що я тут можу сказати? Мені тяжко це відповісти, але вся їхня кампанія, це повністю відзеркалення, причому це вже триває десь приблизно з рік, мабуть, часу. Ну, мені здається, от остання суперуспішна історія, ну, звісно, от на 24 лютого тут треба віддати належна історія з метками, диверсантами, та, там просто можна генеральські погони вішати, це нам дуже дорого коштувало, повірте, друзі, після війни, коли ви дізнаєтесь, скільки, ви трошки прифігієте, і в місті Києві в тому числі. Я ще раз нагадую, друзі, я може там треба це казати, але я скажу, в місті Києві не було жодного російського танку, ні на Оболоні, ні на Берестейці, ніде. Це всюди був friendly fire, просто щоб ви розуміли це. А потім у них була дуже успішна, з мобілізації вони хорошо покачували тему з воєнкомами, які всіх б'ють на вулиці і так далі. Хоча, мені кажеться, якось вже воно не грає. До речі, тут треба Зеленському зробити, з точки зору так не політичної, але, в принципі, вони красиво відіграли цю тему з тими воєнкомами, що ми там арестували, там нічого там такого не відбулося, але, в принципі, це трошки зняло, от, як вам здається, пароксизм такої суспільної ненависті. На цьому етапі точно, так. Да. Але, знову ж таки, будь-яка інформвійна, вона постійна. Тому тут треба розуміти, що завтра-післязавтра вони знову почнуть качати цю ж саму тему. Тобто я навіть не сумніваюся. Причому, як завжди це відбувається. Тобто береться один малюсенький приклад і роздувається зразу до якоїсь там небувалих масштабів. Тому чи буде щось подібне робитися, буде продовжуватися ця ж сама історія. Тому тут потрібно буде весь час вести цю ж саму війну. Ну, і що ще вони можуть накачувати якусь тему? Давайте, я не знаю, спробуємо. Вони будуть накачувати, я думаю, що холодна зима, корупція. Причому найменший приклад роздувається до найбільших масштабів. І, в принципі, я думаю, що будуть пробувати щось робити з мобілізацією. Ну, знову ж таки, воєнкоми ті ж самі. Да, да. Нічого нового вони не роблять і не будуть робити. Тобто все буде те ж саме. Тобто перекриття вулиць в зв'язку з чимось, там і ще щось там. Ну, те, що ми вже бачили, чого у нас нема світла. Ну так, світло – це, до речі, велика проблема. Побачимо, як Україна перейде наступну зиму. Ну, це вже питання до і ППО, але в першу чергу це питання і до готовності наших енергоструктур, до готовності і місцевої влади, і центральної. Ну, це окрема тема. Це я можу проанонсувати. У нас в четвер буде керівник Ясно. От ми з ним про це поговоримо. Наскільки Ясно буде в Києві. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що далеко не все залежить тільки від них. Ну, грубо кажучи, вони там можуть щось самі зробити, але ж є речі, які залежать від більш широкого кола людей. Ну, то окрема тема для розмови. Ну,
власне, зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову, пане Вадиме. Ну, мені здається, що більш-менш, да, зрозуміло, що, ну, ви, чесно кажучи, дуже оптимістичні речі говорите. Тобто, українське суспільство, от мене було таке враження, що у нас була яма така дуже серйозна, десь всередині от весни була реальна яма. Я відчував її просто у людях. Ну, в Києві ще, от пам'ятаєте, цей травень жорсткий був реально. Але виходить, що люди якось повирулили. Ну, це хорошо. Це дуже добре, це оптимістично, це дуже радує. Дякую вам дуже за розмову. Дякую. Вадим Денисенко, директор Інституту майбутнього. Ну, з тим дослідженням ви можете у них на сайті ознайомитись, там докладно все, про що ми говорили, про що не встигли. Там варто почитати, якщо вам дійсно цікаво з цифрами все це в динаміці подивитись. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.